але гарна погода на вихідні. Можуть двері закрити, щось сподівання не реагує. Сильно всі звертають увагу на все. Наші діти, вони як продовження цього понадстолітнього такого понадстолітньої ходи народного мистецтва разом із модерном. Тож я думаю, що кожна робота, яку ви сьогодні будете бачити, вона вас потішить, тому що вона є витвором мистецтва, це неповторні речі. Вони існують в світі в одному екземплярі. І я дуже рада, що вже вкотре кияни та гості міста матимуть нагоду таку оглянути цю виставку. Пробуємо, як у нас буде писати. І потрібно просто закривати контур. Розмішайте ангоп, добре? Там збирається водичка. Передавайте. Берите ще одна є. Можна. Можна, можна. У нас зроблений контур, оскільки взагалі в опішні малюнка робиться спочатку.